Доброго дня, 13.30, Новоподілля, випуск новин, в студії працює ведуча Світлана Поробок. Батьки учнів Китайгородського навчально-виховного комплексу Кам'янець-Подільського району сьогодні вранці перекрили вхід на шкільне подвір'я та не пускали на роботу директора Володимира Білозьорова. Вони вимагають від директора звільнити посаду. Голова батьківського комітету Руслан Гержук розповідає, директор навчального закладу, який мешкає в Кам'янці-Подільському, на роботі перебуває годину-дві, з учителями та батьками не спілкується. З його слів, влітку зібрав з батьків гроші на ремонт школи по 50 гривень, та ремонту в НВК не робили. На вимогу батьків повернув зібрані з них гроші. Руслан Гержук каже, навчальні приміщення і господарська частина школи в занедбаному стані, як і харчоблок. Батьки тричі збиралися на схід села, де вирішили змінити директора, та Володимир Білозьоров за власним бажанням іти з посади не хоче. А останнє рішення сесії селищної ради про перейменування навчального закладу в ліцей імені колишньої директорки Ольги Борейко проігнорував. На цьому відео, надісланому нам головою батьківського комітету Китайгородського НВК Русланом Гержуком, ви побачите, як о 8 годині 30 хвилин біля входу на територію навчального закладу збираються батьки учнів, прибула начальниця відділу освіти Китайгородської ОТГ Любов Волоховська та приїхав директор НВК Володимир Білозьоров. А чого ви до нас ближче не підходите? Кажіть щось нам. Добрий день. Робочий день почався, ви ходите по селі. За 20 минут, як робочий день, час, значить, уроки йдуть. А ви ходите по селі. Ми не туди. Ми вас і не пустимо. Ми не пустимо, ви на робочому місці повинні бути. Так, я так рішила. Так, ми рішили. Рішили так. Треба бути тут около людей, а не ти. Це рішили батьки, рішили всі. Ну, то і хорошо. Громада рішає одне. Володимир Олександрович, а ви не можете нам пояснити, що це таке, як ми далі маємо працювати? Не знаю, я прийшов, не пускають мене навчити більше людей. А ви не питали, які причини? Можливо, щось треба виправити? Питали. По якій причині? Я сказала, що ви знаєте, по якій причині ми зібралися тут. І не пускаємо. Питали. Питали ви. Питали, Аня. Ви спитали мене, що по якій причині ви нас не пускаєте. Сказали, що ви знаєте, по якій причині. Не сказали, що знаєте, по якій причині. Це не перший раз вже були батьки в зборі, були схід села, це вже не перший раз було. Так ви мене пускаєте на роботу? Не пускаємо. Ні, не пустимо. Не пускаємо на роботу. Ми вас про... Зі слів Руслана Гержука, про мітинг батьки повідомили селищну раду та відділ освіти. Поліцейські, яких викликали на місце, вказали мітингарям на незаконність їхніх дій. Мешканці села не мають права не пускати директора на роботу. Розумієте, по закону, то зараз вже ваші дії рахуються незаконними, розумієте? Звісно, наші мирні акції, так як ми платимо. Це вже не мирна акція. Ну, а ми що? Ми зрозуміємо його. Вас підстав йому перешкоджати. По-мирному він не хоче. То буде вже так? Ми його просили. Напишіть заяву, пожалуйста. Людина не хоче писати. Йому знайшли навіть роботу. Йому знайшли навіть роботу. Не хочуть батьки, ну що, не хочуть батьки. Не хочуть батьки. Я ж не пояснюю, що вам треба звертатися до вищого. Ми звертаємося і ми просимо. Ми вже всі підстанції звернулися і просили, і допомагає. А тепер звертаємося вже далі. Батьки учнів на території НВК директора не впустили. Саме зараз, каже Руслан Гержук, учасники інциденту пишуть пояснення. Як розгортатимуться події, ми повідомлятиме в наших наступних випусках новин. В тому числі Суспільне зараз намагається зв'язатися з директором школи, аби отримати його коментар щодо цієї ситуації. 75 дітей-сиріт Хмельниччини, які виховуються в будинках-інтернатах, прийомних сім'ях та будинках сімейного типу, отримали в 2019 році кошти на придбання власного житла. Про це повідомила начальник служби справ дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур. За її словами, з 2015 року діє програма про виділення субвенції на придбання житла для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Розповсюджується вона на осіб віком від 18 до 23 років. Як відбувається придбання житла, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Один замішує будівельний розчин, а інший – штукатурить стіни. Колишній вихованець будинку сімейного типу з Ярмолинць Андрій Ібадулаєв наразі ремонтує своє власне житло, яке йому придбали минулого року на державні кошти. Зараз почали з туалету робити, там збивали, плитку стару виносили, зараз почали штукатурити це все, підключили вже отоплення, труби поміняли, батареї і котла нового повішали. І підключили воду вже в туалеті і зараз штукатуримо. Моєї сестри чоловік, розуміється по всьому, він штукатурив в мене вдома.
Андрій – студент. Гроші на ремонтні роботи, каже, збирають спільно з мамою. Мама допомагає. Ну, там трошки стипендії, там мама доложує, там все, допомагає. Якось разом це все робимо. Відчуття приємні, що маєш свою власну домівку. Головне, щоб криша над головою була, а далі все помаленьку зробиться. До будинку сімейного типу Андрій потрапив у трирічному віці. Мене взяли туди, коли мені було 3 роки. І я вже зараз мені 20, ну, і 18 років там прожив. Я там щасливий, мене там виховували. Мені там було добре. Поки ведуться ремонтні роботи у новій квартирі, живе хлопець у будинку з батьками. На сьогоднішній день ми вже маємо 8 діток в дитячому будинку сімейного типу, 2 діток під опікою. Є в нас дітки, які вже фактично вибули з дитячого будинку сімейного типу, тому що вже закінчили навчання і надалі не можуть перебувати. Деякі діти перебувають в нас, тому що вони не мають свого ще житла і не мають куди повернутися. З тих коштів, які ми отримуємо на дітей, звісно, що ми робили якісь заощадження для майбутнього цих дітей. Але ну, цього фактично не вистачає для того, щоб кожній дитині, яка от в нас перебуває, щоб отримати, ну, придбати житло. З 2015 року діє програма про виділення субвенції про придбання житла для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Розповсюджується вона на осіб віком від 18 до 23 років, розповідає начальник служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. У цьому році вона трошечки модифікована, ця програма, оскільки дозволено давати компенсацію, щоб діти купляли самі собі це житло. За ці кошти вони можуть купити тільки житло. І ще в чому новація? В тому, що ця компенсація, якщо, до прикладу, вони її отримали в жовтні місяці, то вони мають право використати її аж до жовтня наступного року. Тобто вони собі підбирають в межах Хмельницької області. Вони собі підбирають житло, чи це місто, чи це село. Вартість, відповідно до розрахунку по формулі, 354 тисячі. В цьому році у нас уже виділені кошти на всі райони, на 75 чи квартир, чи будинків, 75 особ. На сьогодні куплено уже 23. У планах багатодітної родини придбати житло ще для однієї дівчинки. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Сьогодні в області діє 22 будинки сімейного типу і 131 прийомна сім'я, де виховуються діти, позбавлені батьківського піклування, додає Ніна Магур. Реабілітаційну ігрову кімнату для дітей відкрили в обласному центрі. Її облаштували в приміщенні соціального центру Святого Миколая Чудотворця благодійного фонду «Карітас» на вулиці Зарічанській. Кімнату реалізували в рамках соціального проєкту «Особливе щастя» учасники громадської організації «Волонтерський лідерський рух». Про це розповів керівник соціального центру Святого Миколая Чудотворця Сергій Бабій. За його словами, 204 тисячі гривень зібрали та витратили волонтери на облаштування спеціалізованої кімнати. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. Наталія Медведчук на відкриття реабілітаційної ігрової кімнати для дітей прийшла з 5-річною донькою Євою, в якої синдром Дауна. Ця кімната для, так скажем, розрядки діток. Їм десь потрібно скидувати свою енергію, а в міських трошечки тяжко їм налагоджувати стосунки діткам. Тому потрібно, щоб вони вчились тут, а потім вже влітку виходили на майданчики і гралися з нормотиповими дітьми. Наталія Медведчук додає, що в кімнаті найбільше сподобалось її дочці. Дуже гарна кухня дитяча. Наша Єва має таку особливість, вона така господарочка. Дуже любить блінчики там всякі готувати зі мною. І ми теж їй купили вдома кухню. І от це, я знаю, що це для неї буде така супер-супер-супер саме облюбована зона, там, де вона буде готувати. Алла Янчишина прийшла з донькою Софією та сином Іваном. Вони 2 роки відвідують соціальний центр. Що тобі сподобалось? Карусілька. Привів нас сюди син, тому що проблеми були з ним, проблеми були з затримками мовленнєвого розвитку і затримка статомоторного розвитку. Ходити він пізніше почав, говорити він пізніше почав. Кімната однозначно потрібна і вплинути на розвиток. Ну так, так, діти, ну, як вони
вони спілкуються, вони якось стають комунікабельніші. Керівник соціального центру Святого Миколая Чудотворця Сергій Бабій розповідає, на таку кімнату волонтери зібрали 204 тисячі гривень. Тут є певна зональність, тобто є зона, яка більше для рухової активності, і є зона, в якій дітки можуть гратися більше з психологом. Сергій Бабій додає, з дітьми з синдромом Дауна, аутизмом та ДЦП працюватимуть спеціалісти, психолог, логопед-дефектолог та фізичний терапевт. Є там утяжуючі жилети для дітей, є вестибулярні різні апарати, є для мозочкової стимуляції відповідне обладнання. Кімнату реалізували в рамках соціального проєкту «Особливе щастя» учасники громадської організації «Волонтерський лідерський рух». В рамках даного проєкту було реалізоване облаштування даної кімнати. Це реабілітаційна ігрова кімната, яка призначена для того, щоб створювати інклюзивне середовище для сімей, в яких є дітки з особливими потребами. Тобто, крім того, що реабілітологи працюють з хворими дітками в даній кімнаті, будуть працювати, ще буде створитися інклюзивне середовище для діток, які здорові в цій сім'ї. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нові тарифи на послуги з постачання теплової енергії та гарячої води діятимуть в Нетішині з початку 2020 року. Про це каже заступник міського голови Іван Романюк. За його словами, населення міста платитиме 196 гривень 90 копійок за одну гігакалорію за послуги з постачання теплової енергії. Це на 9 гривень 31 копійку більше. За один кубометр постачання гарячої води за умови підключення рушникосушильників ціна зросла на гривню 92 копійки і становить 22 гривні 31 копійку. Без рушникосушильників в оселях нетішинці платитимуть 21 гривню 48 копійок. Це на гривню 89 копійок більше. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині, тож до зустрічі!